Друзі, вас вітає агентство «Нас.Інфо». Жоден політик не сховається, пишемо правду. Народний депутат Гео Лерос, який 7 жовтня оприлюднив частину записів розмов нібито нардепа від «Слуги народу» Микола Тищенка і бізнесмена Дениса Комарицького, запевняє, що у фракції назріває скандал. Поки Зеленський з Єрмаком в романтичній подорожі, у фракції назріває скандал. Лерос оприлюднив скріншоти фракційного чату. Зокрема, у нього нардеп монобільшості Богдан Яременко погрожує вийти з партії. Якщо партія не реагуватиме на плівки Тищенка, я публічно вийду з неї. Бути підпорядкованим по партійній лінії рекетиру, який обговорює плани дискредитації правоохоронних органів та організацію замахів на колег, нижче моєї гідності. Зазначимо, народний депутат Гео Лерос оприлюднив другу частину записів розмов нібито нардепа від «Слуги народу» Микола Тищенка і бізнесмена Дениса Комарицького, під час яких ті обговорюють можливий напад на Лероса і обшуки у Комарицького у справі про розкрадання коштів на будівництві Подільсько-Воскресенського моста. За словами Лероса, це друга частина записів, які вела СБУ, і зроблені вони у лазні, де був Комарницький під час обшуків у нього. Зокрема, один зі співрозмовників, за словами Лероса, це Комарницький, обговорює з нібито Тищенком те, як можна покарати Лероса. Відкрутити уха, чи організувати, що приймуть на хабарі, обійняти десь у ресторані, щоб він червоним став, пристебнути наручниками і пробігти десятку, облити зеленкою чи лайном. Він також пропонує знімати все це на камеру і каже, що за це передбачений лише штраф у 17 тисяч гривень, який він готовий заплатити. Також ці ж голоси надалі уже з третьою особами. За словами Лероса, це журналіст Вестей. Обговорюють те, що Комарницький має дати інтерв'ю щодо обшуків, які прийшли у нього. І що нібито чесні поліцейські розповіли, що йому під час цих слідчих дій мали підкинути зброю і наркотики. Нібито Комарницький і Тищенко кажуть, що треба також написати про конфлікт з одного боку мера Києва Віталія Кличка і з іншого – Столара, Вавриша, Богдана, братів Горових. І ще туди засунути групами Лероса і Дубінського, а також партнера Олександра Ткаченка по 1+1 Олександра Третьякова. У кінці розмови нібито Комарницький також цікавиться, чи не може зарядити акуратно журналіста Дениса Бігуса. А 2 жовтня Лерос оприлюднив шматки записів розмов, які, за його твердженням, вказують на те, що президент Володимир Зеленський і голова його офісу Андрій Єрмак покривають корупційні дії Дениса Комарницького у Києві. Тищенко назвав записи, оприлюднені нардепом Гео Леросом щодо його контактів із смотрящим за Києвом Денисом Комарницьким, погано зробленим фейком і моральщиною. В свою чергу, 7 жовтня також адвокати компанії «Міллер» подали в інтересах Лероса до Офісу генерального прокурора заяву про ймовірне вчинення народним депутатам Миколою Тищенком та Денисом Комарницьким кримінальних правопорушень у вигляді зловживання службовим становищем, а також можливого готування до вчинення хуліганства із застосуванням предмета спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Ставте лайки, підтримайте молодий канал, пишіть в коментарях, про кого ви хочете почути в наступних роликах.